До гри долучились вихованці суднобудівного ліцею, ліцею будівництва та сфери послуг і вищого професійного училища номер 21. На перемогу, мабуть, налаштована, тому що кожен з нас хоче перемагати. Тому все ж таки надія є, тому побачимо, що хочеться. Тематично гра складається із двох блоків – перевірка загальних знань та питання, що стосуються охорони праці і кількох турів. Гра складається із декількох турів – розминка, спеціальний тур з охорони праці, перевертні з приказок, тур анекдотів, конкурс уболівальників, тур «Що, де, коли». Дуже цікавий сектор казино, коли команда спочатку робить ставку, а потім дізнається, виграла вона чи програла. Ну і завершує все це дуже цікавий тур, який називається «Сектор ризику». Захід організували співробітники управління Держпраці Миколаївської області. Будь-яка дитина, по-перше, має усвідомлювати небезпеку, по-друге, має зрозуміти, як її уникнути. І потім це інтерпретувати з повсякденного життя на безпосередньо професійну сферу. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.